Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське Радіо. Цій порі ми починаємо спілкування у програмі сьогодні зранку. Ми – це Олена Зелінченко і Роман Коляда, і наш гість на зв'язку, якого ми назвемо буквально за мить. Радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван під час виступу на фестивалі FT Вікенду у Вашингтоні, за словами Financial Times, заявив, що Україна планує просуватися вперед, щоб відвоювати територію, яку росіяни у них відібрали. От відштовхуючись від цього твердження, і поговоримо сьогодні про ситуацію на фронті з експертом з питань регіональної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень Олексієм Їжаком. Олексію, вітаємо на зв'язку. Вітаю вас. Ми входимо у третє літо повномасштабної війни і, відповідно, готуємося саме до бойових дій в таких умовах. Наскільки можна сказати, що літо – це легший час для того, щоб проводити військові дії, чи насправді нічого не змінюється і не впливає на перебіг подій на фронті? Зараз, я думаю, менше вже впливає сезон, тому що зараз не всі операції, навіть більша частина війни відбувається не на фронті. Фронт – це дуже важливо, тому що там росіяни – це територія, це, власне, те, за що ми воюємо, за конституційну територію. Але зараз на цій фазі війни не всі події відбуваються на фронті. Якщо дивитись так у дальшу перспективу, в принципі, на найближчу перспективу буде те, про що говорив президент на Мюнхенській конференції у лютому цього року. Він говорив, що 22-й рік був роком просувань на фронті, там була деокупована значна частина території. 23-й рік був роком перемог на морі, був відкритий морський коридор, Чорноморський флот, не весь знищений, але, в принципі, для судноплавства українського, для торгівлі були відкриті нашими Збройними силами, це була перемога на морі. Зараз буде, він сказав, перемога у повітрі, я думаю, буде щось більш комплексне, але до того, як будуть підготовлені війська, здатні проводити глибокі операції з деокупації, не так, як минулого року влітку, коли виявилося, що сили були, зброя була, але не було можливості проводити глибокі операції. Було вгризання у лінії оборони росіян. Наші партнери, в принципі, я так розумію, зараз і наше командування так бачить ситуацію, що потрібні війська, які здатні проводити такі глибокі операції, тобто діяти не на рівні рот, а на рівні бригад. Це потребує часу, і поки такі війська здатні проводити таку глибоку операцію з деокупації, не готові, або готуються, або оснащуються, будуть інші види операцій, те, що говорив президент, в повітрі, я думаю, більше, у тому числі на території Росії, просто в глибину фронту буде знищення російських ресурсів, ведення війни. Відповідно, будуть відбуватися важливі події у темпах отримання ресурсів. Це і отримання зброї, і наші партнери, наскільки швидко вони будуть нарощувати виробництво основних ресурсів війни, боєприпасів, ракет, і наскільки швидко буде відбуватися наша підготовка військ, і, відповідно, наскільки швидко Росія буде втрачати свої ресурси, і наскільки швидко вона зможе оновлюватись. От за це буде змагання у найближчі місяці. А, власне, на фронті буде, я думаю, трошки пізніше. От якраз про це змагання і цікаво міркувати з точки зору того, що якраз таки безпосередньо з фронту відомості, які ми отримуємо, які є в відкритих джерелах, вони... не надто оптимістичні, скажімо так. Ми постійно чуємо про просування армії Російської Федерації, ми постійно чуємо про те, що вони намагаються або вводять в бій нові резерви, про те, що ми тільки чекаємо зброї, якою ми зможемо бити по місцях концентрації цих резервів. Чекаємо. Поки ми чекаємо, вони просуваються. Наскільки насправді швидко вони це роблять чи ні? Вони не швидко це роблять, це неприємно, цього б не хотілося, втрати Бахмуту і не хотілося б втрати Авдіївки. Це, в принципі, вони продовжують те, що почалось з втрати Авдіївки, коли була дисбаланс дуже високий. І зараз, наскільки можна бачити, нові лінії оборони, ми ще не навчились їх швидко будувати. Росіяни вже навчились швидко, вони трошки просунулись, від часу відразу ж будують будують фортифікації, у нас цей процес тільки починається. Тому вони просуваються, але вони беруть там раз на тиждень, вони беруть село. Це не означає, що велике таке стратегічне просування. Вони, росіяни, все ще вичерпують то вікно можливостей, яке існувало, коли у нас була затримка з допомогою, не було боєприпасів, не було основних ресурсів війни. Вони це використовують, ну і одночасно лякають великим своїм наступом. На мою думку, цей наступ вже йде. Це воно і є, їхній великий наступ. Вони просто більшого зробити не можуть. Ну і проводять такі операції з відволікання, ну, наприклад, там демонструють, що можливий напад на Харків, чи можливий напад з території Білорусі, чи щось таке вони проводять, але це і є їхній великий наступ. Угу. Пане Олексію, в цьому контексті від 80 до 100 боєзіткнень відбувається за зведенням Генштабу на полі бою. Щодня це інтенсифікація цих подій. Ви сказали, що, власне, це і є наступ, власне, це ті резерви, які використовує Російська Федерація. Питання, наскільки їх вистачить? У такому режимі їх може вистачити надовго, але у тому ж, я про це розпочав, це підрозділи, які можуть вгризатись, так само, як ми вгризались в їхню оборону влітку минулого року тому. Це вгризання не дає стратегічної переваги. Просто не дає це нікуди, це втрата військ. Ну, можливо, вони кілька місяців можуть витрачати ті резерви, які готували там півроку. Це резерви невисокої якості, вони не встигають їх готувати. Але от ця війна, от стратегія цієї війни, вона у тому, щоб ми встигли підготувати свої війська для великих операцій у той час, як вони втрачають. Тут, в принципі, можна, я не виключаю, що вони аж до саміту НАТО, аж до виборів для знакових для них таких подій, виборів Європарламент, до саміту НАТО будуть намагатись витрачати резерви. Я думаю, це просування буде повністю зупинено, ну, протягом травня, коли повністю відновиться допомога. Вона вже йде, ну, немає ще повного балансу саме на полі бою, але дальня зброя вже діє на території України. Я думаю, найближчими тижнями зупиниться це просування село у тиждень. Ну, а далі буде от це змагання, про яке я говорив, змагання за ресурси. Ми будемо знищувати їхні ресурси і на тимчасово окупованій території, і в глибині території. Просто різна зброя трошки буде використовуватись. І будемо готувати власні війська для нової великої операції з деокупації. От при цій підготовці військ, що можна сказати про бойову техніку, ну, принаймні з того, про що насправді можна сказати, яка буде застосована? Ще недавно ми говорили про те, що Росія, скажімо так, знімає з консервації старі танки Т-55, що вже Т-55 використовується як основний танк. Зрозуміло, що не танками єдиними. Є новітня техніка, є FPV-дрони, є засоби радіоелектронної боротьби. Що є з нашого боку, як ми можемо паритет в техніці чи відсутність паритету в техніці зараз оцінити? Ну, в принципі, у нас, я думаю, є в цілому паритет, хоча, ну, є різні оцінки. Основне те, що буде відбуватись на лінії фронту, власне, от на тактичній глибині, плюс-мінус 10 кілометрів, там 20-30 кілометрів, тактична глибина. Там боєприпаси, класичні боєприпаси, класичні ракети для залпових систем, дрони як компенсатори боєприпасів, дрони і засоби радіоелектронної боротьби, які дуже зараз ефективно протидіють дронам і високоточним ракетам. Це з обох боків, там дуже багато що змінюється на лінії фронту. За останній рік багато що змінилось. Були одні дрони ефективні, зараз інші дрони ефективні. Говорили, що дрони від першої особи, там, коли за окулярами дивишся і вражаєш, вони були дуже ефективними, зараз не дуже ефективні. Зараз зараз інші дрони більш ефективні, це через засоби радіоелектронної боротьби, які розвиваються і у ворога, і у нас є. Тобто це буде те, що на фронті, я сказав, боєприпаси, ракети, РСЗО і дрони з радіоелектронною боротьбою. Ну, а те, що, власне, змінить ситуацію у тому, як буде відбуватись, власне, великі операції з деокупації, не зараз, але вони готуються, це, умовно кажучи, ракети АТАКАМС, Шторм Шейдо і авіація. Те, що буде з точки зору зброї відрізняти ці операції. Повертаючись до можливостей військ Російської Федерації, от ми з вами з'ясовували, що вони зараз, власне, і проводять той контрнаступ, ними обіцяний, що можливості, ну, вони ні в кого не безмежні, але разом із тим, чи немає якогось прихованого козиря у Російської Федерації? Чи не можуть вони щось витягти, таке, як кажуть, із рукава десь на пізнішому етапі? Ну, час від часу це трапляється, але можна побачити, якого роду це козири. От вони кілька місяців тому витягли цей козир коригованих авіабомб, коли на авіабомби додається оперіння, і бомба може летіти, ну, скажімо, там кілька десятків кілометрів, як ракета, накерована ракета, вона планує, і вони такими бомбами вони знищують Харків, знищують Суми, атакують там, де можуть, лінію фронту. Так, от це такий козир, який можна бити тільки за дальніми засобами протиповітряної оборони і авіації, якої в нас ще не існує. Тому, ну, немає достатньої кількості, тому це, ну, от такий козир є. Він не абсолютний. Є в них козир, ну, багато про це говорили, ядерна зброя, але як вони її достають, в принципі, ядерна зброя на полі бою нічого не вирішує. Це психологічний ефект дає, але для того, щоб на полі бою щось вирішити ядерною зброєю, потрібно там, ну, десятками там стріляти, як цими керованими авіабомбами, тільки багато нею стріляти. На це Росія. Ви зараз говорите про тактичну ядерну зброю, не стратегічну. Там, ну, в принципі, вона не більш ефективна насправді у такій великій війні, як велика кількість кабів, керованих авіабомб, якщо говорити про лінію фронту. Але от вони її достають, цей козир, і видно, ну, як вони його достають. Зрештою, виявляється, що на Росії його достає Білорусь, там Білорусь чимось погрожує. Тобто це не козир. Я думаю, ті козири, які вони наступні дістануть і які можуть виявитись більш-менш ефективними, це щось пов'язано з діяльністю, ну, з гібридною війною, з діяльністю їхніх агентурних мереж і з тероризмом і саботажем. От це я не виключаю, причому не обов'язково на території України, я не виключаю, що це може бути в Європі, щоб вплинути. От для Росії зараз дуже важливо на те, куди вони спрямовують ці свої такі нові зусилля, це зупинити отримання Україною тих озброєнь, які вже надходять. Я хочу запитати, чи, можливо, ось цей козир або, можливо, якісь зміни на полі бою можуть бути пов'язані зі зміною керівництва в оборонному відомстві Російської Федерації після інавгурації, після так званих виборів Путіна, адже зараз знову вигулькнув десь Суровікін, Шойгу нібито під загрозою переведення. Що там відбувається, як це може вплинути на події? Ну, в принципі, я не думаю, що зміниться загальний підхід Путіна, який полягає у тому, що не демонструвати, нікому не показувати, що є певні проблеми. Таке може повторюватись, як у 22-23 році, коли після кожної невдачі, і дуже суттєвої невдачі або поразки, не просто невдачі, а поразки, вони приховано змінювали робили зміни в керівництві. Вони навчаються на війні, вони роблять зміни керівництва, але це така ротація. Не можна виключити, що у разі великої поразки, ну, наприклад, в них розсипеться фронт на певному напрямку, або буде проведена з нашого боку велика операція на півдні в Криму, наприклад, вони знову змінять, когось відправлять, але Ну, я не думаю, що, ми ж розуміємо, що такі люди, як Шойгу, це не командувачі. Це хлопці, які у 90-ті їздили з гітарою по Сибіру і співали авторські пісні. Потім з них піарщики зробили таких великих маршалів. Ну, насправді, це ж не ті люди, які вирішують долю на полі бою. Там є генерали, справжні генерали вони є, вони навчаються. І те, що там відбувається, поки що я не думаю, що там відбуваються великі зміни. Остання велика зміна – це командувач Чорноморського флоту, тому що там були великі провали з російського боку. А те, що відбуватиметься на полі бою, у будь-якому разі, якщо змінюється Шойгу, Герасимов, це вже... це скоріше політична зміна, пов'язана із стабільністю режиму влади у Москві, а не з ситуацією на полі бою. Тому що ситуація на полі бою визначається трошки іншими людьми. А ситуація на полі бою може різко змінитися в результаті того, що башні Кремля остаточно вже між собою пересваряться і почнуть війну внутрішню? Таке може бути. Судячи, все ж таки, схоже так, що поки що всі їхні башти, всі їхні групи впливу не бачать варіанту сепаратних переговорів із Заходом або з Україною. Всі вони зараз в одному такому човні, він хитається, в них можуть бути різні погляди на те, куди далі рухатись, в якій послідовності, але поки що вони однаково вважають, що треба досягти максимальних переваг на полі бою, щоб потім вести переговори з позиції сили. Махають веслами. Так. Я хотів би встигнути поговорити про ще одну річ, пане Олексію. Європейський Союз почав роботу над відкриттям Офісу оборонних інновацій у Києві. Його мета – просування ініціатив, пов'язаних з розвитком нашого українського ОПК, оборонно-промислового комплексу, звісно ж, у кооперації з партнерами. Звучить ніби гучно, але тут одразу кілька питань. Одне із них пов'язане з системністю. Чи не буде таких провалів, скажімо, у розвитку цієї ініціативи, як от був кількамісячний провал з американською допомогою? Наскільки це буде довготривала і стабільна історія? Наскільки результативна? Це може бути, але я б не покладав дуже великих таких надій. Про що мова йде? Там дійсно на рівні Єврокомісії є зусилля, які спрямовані на те, щоб побудувати єдиний європейський ринок оборонної продукції, якої немає, щоб створити створити джерело європейських витрат. Умовно кажучи, Європейська комісія зараз вона не є замовником оборонної продукції, не є замовником технологій. Це окремі країни, Міністерство оборони, різні силові відомства окремих країн, членів ЄС це роблять. У Європейської комісії зараз невеликий ресурс для того, щоб робити такі закупівлі або просувати технології. Вони скоріше демонстративні, є зусилля, щоб це розвивати. Тому це важливо, воно впливає, але системні рішення, вони складні. Там насправді є, можна сказати, що і структура європейської оборонної промисловості, вона хвора, вона бюрократична, і наша система хвора. І от нам ці дві хвороби треба спільно лікувати. Це, звичайно, важлива вітамінка, так би мовити, вона сприяє загальному здоров'ю, але це ще не коли почнуть будування заводів Райметал і інших таких структур в Україні, це буде означати щось новий етап. Поки що це просто надія і індикатор того, що процеси з європейцями відбуваються, в принципі, правильно. Свого часу ми приділяли увагу фортифікаційним спорудам, і це історія, про яку треба говорити об'єктивно. Уряд виділив гроші на побудову фортифікацій, бачили відео від представників різних громад, які показували, власне, тих, що прикордонні особливо, як будують ці фортифікаційні споруди, бліндажі, як все це зводиться. З іншого боку, лунають зауваження і критика, що недостатньо. Але тут варто згадати, що, напевне ж, такі споруди були ще з часів АТО, ООС, тобто вони ж можуть використовувати, в якому вони стані, чи є вони, і яка загалом ситуація зараз з фортифікаційними спорудами об'єктивно? Тобто, що потрібно нагально вирішувати, що вже зроблено? Ну, тут я, на жаль, не володію великою інформацією. Я можу сказати, що ті фортифікації, які будувалися у 2014 році, вони дійсно спрацювали, але ми зараз бачимо, як росіяни їх все ж таки перемолюють. Вони і Бахмут, і Авдіївка, це були дуже добре захищені. Там є ще лінія оборони. На першу таку лінію 2014 року вони пройшли там 10-20 кілометрів подекуди. Чому не створено нового? Ну, тут я не можу сказати. Я думаю, це таке ж, я думаю, в основному причина організаційна, просто як побудована. Я не виключаю, що є всередині системи, є різні структури, які хотіли б, щоб через них пройшли ці завдання. Ну, я думаю, тут ми проходимо такий самий період, як росіяни проходили трошки раніше. Ми вчимось на війні. Я думаю, це буде вирішено. А зараз не все добре. Ми бачимо, що просуваються все ж таки російські війська. Ми не встигаємо швидко побудувати нові лінії оборони. Ну, побачимо, що буде на півночі. Там все ж таки теж будуються у розрахунку на те, що росіяни можуть створювати провокації, вони зібрали війська і можуть демонструвати рух на захід, на Харків. Ну, побачимо, що там. Я думаю, ну, я б сказав, що на 6 балів з 10 все ж таки ця проблема вирішується зараз. Наскільки буде вирішена проблема з російською авіацією, зрештою, найближчим часом? Якщо у вас є відповідь секунд на 20, скажіть, будь ласка. Ну, ситуація значно покращиться, тому що ми бачимо зараз рух є, зрушення стосовно того, щоб ми отримали нові засоби протиповітряної оборони великої дальності, в основному патріоти. Все ж таки кілька батарей там формуються. Дякую за відповіді, дякую за бесіду. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми спілкувалися з експертом з питань регіональної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень Олексієм Їжаком. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. Не забувайте транслювати, можливо, комусь це корисно, про проєкт «Хочу жить». Якщо раптом хтось був насильно мобілізований до лав російської армії, за допомогою цього проєкту можна зберегти своє життя і здатися в український полон.